На Тернопільщині є острів, який уже понад 70 років то з'являється, то зникає під водою. Таємниця? Містика, скажете ви? Ні, усе набагато прозаїчніше. Острів кохання, таємничий острів і навіть острів жахів. Так у Копичинцях Гусятинського району називають маленький острівець, що посеред ставу. Коли лють дощі, вода піднімається і острів зникає. Трохи посухи, острів знову з'являється. На відео видно вершечок острова. Під водою він об'ємніший. Востаннє острів сховався приблизно на місяць. У нас було свято Лемківщини, то його знову не стало. Тобто вода була повністю настільки, що острова знову не було видно. Тільки такі обриси його було видно. І, мабуть, сьогодні ми свідками того, що воду певно приспустили, і знову острів чуть-чуть появився. Бачите, навіть зеленіє, там травичка якась зеленіє. І острів, я не знаю, чи це буде кохання, чи буде жахів, чи який він буде надалі потім острів, життя покаже. То чому острів зникає і з'являється? Тут на перший погляд не без містики, а на другий все простіше. Усе тут хтось вирішив серед ночі. Хтось переніс камінчики, тобто коли хотіли будувати острів на одному місці, а хтось вночі переніс, значить, ті палки, які побудували, і виявляється, острів побудували не там, де треба. І тому зараз мотивується тим, що він тому може зникати і появлятися тільки за того, що перенесли, значить, оце облаштування, де його будувати. Навесні мали тепер на початку літа запускати воду, то вирішила громадська організація «Твоє місто», що острів має бути. Вони скинулися, наскільки я знаю, понад 70 тисяч гривень, щоб його збудувати. Вперше острів у Копичинцях з'явився у 50-х роках минулого століття. В радянські часи до нього переправлялися на човнах. Перед відновленням жителі Копичинців не бачили його приблизно 10 років. Так, виходить такий фантом ніби. Появляється, не появляється. А справа в тому, що на сесії міської ради стояло це питання, говорили про цей острів. І мер нашої громади, Копичинської громади, об'єднаної громади, сказав про те, що він не дозволяв цей острів будувати, але громадськість настоювала, щоб відновити ті моменти, які були колись. А ще у Копичинцях є дорога, яка веде на дно ставу. Місцеві називають його озером, бо вода протічна. Сюди впадає річка Нічлава. Дорога у невідомість така була. Ну, вона, мабуть, і лишилася та дорога, як у воду спускається дорога до того острова. Отам далі десь туди дорога так ходить. А от 89-річний старожил історію з островом сприймає чи то реалістично, чи то скептично. Каже, що його просто збудували не там. Острів просто нема, що балакати. По-перше, його нема, хотіли зробити, його зробили не там, де треба. От, і його і не буде. Хіба спустять знову ставу для того, щоб... Острів колись був отут. От. А тепер молодь не хотіла стариків слухати і здумали на глибині зробити острів. А там глибина десь до 3 метрів, значить насипати треба було дуже багато землі.